Доброго ранку, шановні. Це у нас сьогодні така маленька прогуляночка і через центр Мемрамкук. Це такий парк гарний. Ось. Гарно, сьогодні така гарна погода. Бачите, це центр. Тут багато є приміщень таких державних споруд. Отам за цим будинком, ось між церквою і цим будинком, там гольф-клуб. Гарне місце таке, тихо.